вечір. В ефірі програма «Крапки.нет» і в студії працює Марія Савицька. І, як завжди, наш випуск відкриє традиційний калейдоскоп, в якому стисло про головні події тижня, що минає. Понеділок, 10 жовтня. На Миколаївщині стартувала друга серія проєкту «Бізнес-інкубатор». До участі цього разу запросили не лише учасників АТО, а й внутрішньопереміщених осіб, людей з інвалідністю. Цей проєкт має ще одну назву – «Друге дихання». На традиційний захід зустріч з автором книги запросили бібліотекарі учнів молодших класів. Цього дня в гостях миколаївська талановита письменниця Ангеліна Кріхелі. Вона презентувала дітям свою книжку «Знайда. Цуценя, що заблукало». Вівторок, 11 жовтня. Триває сесія Миколаївської міської ради. Депутати вирішили проводити пленарні засідання 9-ї сесії щоденно, аби розглянути всі питання. Чи вдалося їм, розкажемо далі у випуску. Напередодні Дня захисника України в обласній бібліотеці для дітей імені Лягіна відбулось патріотичне свято. Гостями та учасниками заходу стали старшокласники 39-ї загальноосвітньої школи та військовослужбовці 36-ї окремої бригади морської піхоти. Середа, 12 жовтня. Посол Королівства Нідерландів та представники нідерландських компаній вивчають можливості співпраці у розвитку портів у Херсоні та Миколаєві. В середу делегація цієї країни зустрілась з керівництвом Миколаївської області та міста. Закордонних гостей цікавив порт Октябрьськ. Напередодні Дня захисника України у Миколаївській загальноосвітній школі номер 51 відбувся урок мужності. До дітей завітали військовослужбовці, які боронили кордони нашої країни в зоні проведення антитерористичної операції. Четвер, 13 жовтня. Понад сотню повалених дерев, 18 населених пунктів без світла – такі наслідки негоди, що вирувала на Миколаївщині. Миколаївський клуб директорів виходить на міжнародний рівень. Його представники брали участь у другому німецько-українському бізнес-форумі. Столичний бізнес-форум, що відбувся напередодні, присвячений початку діяльності Українсько-німецької торгово-промислової палати. І є важливою подією в масштабах економіки всієї країни. П'ятниця, 14 жовтня. Миколаївщина відзначає День захисника України. Зранку у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді відбулись урочистості. Хвилиною мовчання згадали загиблих десантників та поклали квіти до меморіалу пам'яті. За годину у поруч розташованому з військовою частиною парку «Перемога» продовжили урочисті заходи. Миколаївщина також долучилася до всеукраїнської акції «Дерево пам'яті» на честь загиблих бійців АТО. Субота, 15 жовтня. Свято до Дня захисника України відбулось і в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. На урочистий захід завітали понад 200 бійців з різних миколаївських частин. Студенти підготували для них концерт патріотичної пісні. Шостий конкурс читців української патріотичної поезії імені Валерія Боченка відбувся в Миколаєві. Понад 4 години зі сцени будинку вчителя лунали твори видатних українських поетів. Заявки на участь у конкурсі подали понад 150 школярів зі всієї області. 14 жовтня Україна відзначає День українського козацтва, а також День захисника України. Миколаїв також приєднався до урочистих заходів. Як це було, ми розкажемо далі. Миколаївщина відзначає День захисника України. Зранку у славетній 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді відбулися урочистості. Хвилиною мовчання згадали загиблих десантників та поклали квіти до меморіалу пам'яті. Окрема Миколаївська десантно-штурмова бригада надалі буде захищати нашу Україну. Воїни-десантники нашої бригади не один раз себе проявляли мужньо, героїчно. Тому я в цьому впевнений, що ми виконаємо любу поставлену бойову задачу. За годину у парку «Перемога» продовжили урочисті заходи з нагоди Дня захисника України. Кращим військовослужбовцям були вручені грамоти та подарунки. Миколаївщина долучилася до всеукраїнської акції «Дерево пам'яті» на честь загиблих бійців АТО. Дана акція була розпочата з метою увіковічнити подвиг полеглих у бойових діях на сході країни воїнів. Это, по сути дела, первые 10 погибших с каждой части в Николаеве выбирали по дате смерти в хронологическом порядке, а также посадим дерево памяти в честь погибшего героя Украины Николаевщины. То есть это будет первое высаженное дерево. Рідні, волонтери, посадовці та вояки посадили перші 10 саджанців слив на майбутній алеї пам'яті.
Мій чоловік, батько синів, пішов добровольцем, так як йому було 45 років, його в воєнкоматі вже не взяли. Він пішов туди, куди його взяли. Він не міг вдома сидіти і дуже переймався тим, що проходить, там відбувається. Там були молоді хлопці, які гинули, а він був з опитом. Він пішов туди, тому що він міг там допомогти. На кожне дерево повісили табличку з іменем та прізвищем бійця, а також місцем його загибелі. Формою вона нагадує армійський жетон. На небі усі ми живі, тому вони нам допомагають, вони нам дають можливість крокувати. І навіть коли хвилина мовчання, да, я постійно деякі хвилинки там дивлюсь вниз, а потім піднімаю очі вверх. Чому? Тому що я відчуваю на собі зір тих людей, які мені допомагають. Згодом тут з'явиться ще 126 дерев в пам'ять вояків, які Миколаївщина втратила за 2,5 роки бойових дій на Сході. Пам'ять жива, поки вона у нас є, поки ми її... Вона в нас. Організатори сподіваються, що згодом акція «Дерево пам'яті» розширить свою географію і до кінця 2016-го не тільки у Миколаєві, а й в інших містах імені дерева будуть нагадувати про подвиг полеглих героїв. Кожен чоловік в житті, кажуть, має там построїти дім, вирости дерево, вирости сина і все таке. Вот. А у нас в країні достатньо багато людей, які строїли дім, а потім погибли в цьому процесі. І, відповідно, дерево вони не посадили, і як будуть рости їх діти, непонятно. Поэтому дерево ми вирішили, що ми посадимо за них, а ну і з дітьми як-то будемо допомагати. Учасники акції сподіваються, що посадка дерев меморіалів допоможе українцям навчитися переживати почуття втрати і скорботи, а також з надією дивитися в майбутнє і відповідально ставитись до своєї країни. Багато років ми жили в Совєтському Союзі і був традиційний праздник 23 февраля. Сьогодні друга країна, другой день. Крайне важно, на мой взгляд, сегодня всячески популяризировать, что называется, в широкие массы этот праздник вносить. Хочу привітати усіх з сьогоднішніми святами, зі святом Покрови, зі святом захисника вітчизни і святом нашого козацтва. Побажати всім усіляких гараздів, миру і добра. Відзначення Дня захисника України на вулиці Соборній розпочалося з покладання квітів до пам'ятника героя Моншанця. Вітали перші особи міста та області. Щиро вітаю з цим святом. Зі святом надій та великих наших вір і сподівань. Хочу сказати про те, що сьогодні дійсно свято. І звертаюсь до матері нашої рідної, щоб більш ніколи ми нікого не провожали. Більш ніколи, щоб ніхто не покидав наших рідних сімей. Це дійсно велике свято, і давайте попросимо нашу Богородицю Матір, щоб всім нам дала миру, добра, мудрості, захисту. Особую благодарность хочу выразить настоящим патриотам Украины, чей праздник мы сегодня отмечаем, День защитника Украины. Большое вам спасибо, что вы охраняете наш город от взрывов, от военных действий, и что наши дети, наши матеря, наши жены могут спокойно жить в нашем городе. Спасибо большое всем защитникам Отечества, всех с праздником! З нагоди свята кожний нагородив почесними грамотами та медалями військовослужбовців і волонтерів, МСНСників тощо. Знайшли своїх володарів нагороди та призи за участь у творчому конкурсі дитячого вірша. Приурочили ми к этому празднику конкурс детского стихотворения. Ми предложили в школах провести такой конкурс, щоб діти написали самі стихи, посвященные Україні, защиті України, любви к Україні. Було крайне тяжело определить, хто же из них лучше, потому что они все эти стихотворения были настолько эмоциональны, настолько душевны, действительно мощная детская энергетика, детская душа, что действительно там и ком в горле, и слезы на глазах были у многих членов жюри. И мы все-таки с трудом определили, кто из них лучше, и вот сегодня наградили тех, кто все-таки
наверное, чьи стихотворения наиболее зацепили наши души і серця. На Адміральській відбулася демонстрація військової техніки та спецтранспорту ДСНС. Звичайно, найбільш задоволеними показом були дітлахи, адже далеко не кожного дня випадає нагода побачити бойову машину піхоти, стрілецьку зброю. Тим більше була можливість вивчити її особливості в буквальному сенсі. Денис Костенко, Юлія Кускова, крапки над «і». 14 жовтня на нашому телеканалі стартував великий марафон, присвячений Дню українського козацтва і Дню захисника України. Пропоную нагадати вам найяскравіші його моменти. Мова далі піде про добровольців, про людей, які прийняли найважливіше, напевно, в своєму житті рішення і пішли захищати батьківщину добровільно. І один з таких людей сьогодні у нас в студії, я ще раз нагадаю вам, що Юрій Борисович Степанець, заступник міського голови, учасник АТО, бойовий офіцер. Юрій Борисовичу, ми неодноразово з вами зустрічалися, неодноразово говорили на ці всі складні, досить складні теми. Але ви знаєте, зараз, можливо, навіть хотілося б не згадати щось з бойового шляху вашого чи з наших спільних та волонтерських поїздок. А от почути вашу думку як добровольця, офіцера, добровольця, про те, яке значення у перші дні, у перші місяці війни мав от саме цей добровольчий рух? Ну, хочу сказати так, що якщо б не добровольці, дійсно, було б тяжело нашій українській армії в боротьбі захватчиками, так скажем, с Российской Ордой, что те добровольцы, которые пришли с первых дней в строй, это были те люди, на которых можно было сильно положиться. Это были не люди, которые были загнаны в армию из-под палки и думали, как увильнуть только от воинской службы. Это те люди, на которых действительно там строились наши какие-то первые победы, к сожалению, поражения, но те люди, которых на которых можна було положитися, з ким можна було йти в бой сміло. Юрій Борисовичу, у вашому підрозділі спочатку, наскільки я знаю, в вогнеметному взводі, а потім уже в гаубичній батареї Д-30, чимало було добровольців? В основному були офіцери добровольці. Коли я приїхав в 79-ту бригаду, у нас прибуло 9 офіцерів, которые изъявили желание действительно служить. Оставили нас только троих из девяти. Из девяти получилось так, что один я только имею военное образование. Я в свое время закончил высшее военное училище. Остальные офицеры, ребята, были после института. То есть закончили военные кафедры, то есть не имеют как такового там ни практики, ни боевого опыта. И три офицера со мной попали именно в роту РХБЗ. Хочу сказать, что как раз вот именно эти офицеры себя и проявили. К моему большому стыду, возможно, там, и к сожалению, что кадровый офицер данного подразделения оказался трусом, к сожалению. Когда мы попали в первую такую передрягу, да, были в окружении, кадровый офицер все время, весь месяц просидел в окопе. Мне было стыдно, честно говоря, за нашего кадрового офицера. И все держалось именно на наших плечах, на плечах тех людей, которые пришли добровольно, на плечах Саши Смирнова, замполита роты, на плечах Вити Михалюка, командира взвода химической разведки. Мы и на постах, и в дозорах, и на разминировании, заминировании, и в дозорах. То есть так получилось, да, что вот кадровый офицер оказался. Юрій Борисовичу, ми зустрічалися з вами в Авдіївці, куди ви вже їздили ось, ну, не так давно, в одну з крайніх наших поїздок, як волонтер, як людина, яка не забуває відвідувати наших хлопців на передовій. І побували з вами на тому місці, де стояла ваша гаубична батарея, яка підтримувала кіборгів наших вогнем, кіборгів у Донецькому аеропорту. Ми багато тоді з вами говорили. От, і ви знаєте, я тоді почув від вас таку, знаєте, складну дуже фразу насправді, хоча, власне, якби це відкриття було вже для мене зроблено певний час,
А ви просто, але ну як, я займався волонтерською роботою, журналіст, який так працював саме там на передовій, але я не воював, розумієте? А ви мені це сказали як людина, яка має бойовий шлях, на превеликий жаль, пережила втрати побратимів, ви були поранені. І от коли ми з вами знову зустрілися саме там в Авдіївці, в тих місцях, де ви воювали, ви сказали, що тут простіше. От дико звучить фраза для людини, ну, наскільки я розумію, людини мирної, хто там нас от зараз бачить, чують, тут простіше. Ви знаєте, ну, мені стало не по собі, тому що... А чому саме, Юрій Борисович? Ну, возможно, это мне там проще, поскольку такая у меня должность получается, да, заместитель городского головы. И, как я уже говорил, к сожалению, вместо того, чтобы заниматься нормальными хозяйственными вопросами, развивать город, постоянно меня втягивают какие-то политические разборки, политические дрязги там. И мне неприятно, что там, те же политики, там, ряд депутатов, которых я считал нормальными, приличными людьми, оказываются там, довольно-таки непорядочными людьми. Там. Почему там проще? Да, там понятно, вот враг, вот наши, там, да, вот линия разграничения там. Так. Здесь вроде бы все свои, да? Мирная жизнь, ну, что тут нам делить, и надо развивать город наш, улучшать жизнь наших горожан. Мы для этого там и находимся в мэрии, для того, чтобы нашим горожанам хорошо жилось, и эта жизнь становилась все лучше и лучше. Ну, как я уже думал, из этих политических разборок и дрязг... Страждая работа, так. И работа, и вообще тяжело, тяжело морально там находиться. Юрій Борисович, ну ви знаєте, я думаю, що чимало людей, чимало миколаївців, які при пам'яті, як кажуть у нас в Україні, вони раді з того, що у Миколаївського міського голови є заступник принциповий, чесний і людина, яка не зраджує своїм принципам справжнього бойового офіцера і тут у цивільному житті. Я знаю, ми теж з вами говорили це, і ви сказали, що якщо буде потрібно, ви знову... візьмете до рук зброю. Ви готові це зробити, якщо, ну, не приведи Господь, ситуація ускладниться настільки? Я хочу сказати, коли ми вийшли після першої кампанії з окруження, ми виривались, да, з боями проривались, і ну, більша частина бригади, личного составу була морально подавлена. Ніхто не чекав, що ми будемо як підопитні кролики, і по нам будуть стріляти з території Росії. Это я говорю для тех, кто не верит, что там Россия воюет с нами. Я вам как очевидец событий говорю, что я был больше месяца на границе с Россией. Передо мной была только граница с Россией. И по нам стреляли с той территории именно. Поэтому, естественно, часть личного состава была сломлена. Немногие пережили те моменты, когда по 19 часов в сутки некоторые точки наши обстреливались. Так, и это на протяжении больше месяца было. И когда... Командир бригады, бывший командир бригады, полковник Шантер, ушел на повышение. Сегодня он награжден был президентом ордена Богдана Хмельницкого второй степени. Когда он нас собрал и говорит, кто готов выходить во вторую ротацию, во второй поход боевой, так скажем. Я первый был в тех рядах, что я готов, несмотря на то, что с нами там происходило там. Поэтому я сегодня скажу, что надо будет, я встану в строй первым. Юрій Борисович, я в цьому навіть і не сумніваюся. Я думаю, що люди, які знають вас, також в цьому абсолютно не сумніваються. Я дуже вдячний вам, що ви були сьогодні у нас в студії. Я завжди радий з вами зустрічатися, ви це знаєте, і спілкуватись. Нам є про що поговорити. Я думаю, що нашим телеглядачам також було цікаво слухати. На Миколаївщині стартувала друга серія проєкту «Бізнес-інкубатор». До участі в ньому цього разу запросили не лише учасників антитерористичної операції, а й внутрішньопереміщених осіб і людей з інвалідністю. Цей проєкт має ще одну назву – «Друге дихання». Це символічно, адже для учасників бойових дій він дає можливість знайти себе в цивільному житті. Для переселенців – стати на ноги після переїзду, коли часто забирали лише документи та речі першої необхідності. Для людей з обмеженими фізичними можливостями – просто знайти своє місце в житті. Керівник проєкту Світлана Швидя – внутрішньопереміщена особа і була учасницею першого бізнес-інкубатору. Тепер вирішила допомагати людям, які опинились в сходній ситуації. Ті, хто пройдуть, будуть мати великий багаж знань.
тому що ми об'їздили дуже багато міст України, у нас запрошено багато тренерів з різних тренінгових агенцій, з різних міст України, і ми намагалися взяти найкраще. Організатори проєкту тісно співпрацюють з обласним центром зайнятості, керівництво якого входить до конкурсної комісії. Ми відпрацювали перший етап цього проєкту, і в другому етапі я хочу зазначити, що серед більше ніж 130 учасників, які вже на сьогодні подали заявки, зареєстровані для участі в цьому проєкту, більше 70 людей – це ті люди, які прийшли саме від центру зайнятості. До складу конкурсної комісії, яке першого разу, запросили і бізнесменів, і депутатів. Вони допомагатимуть обрати із запропонованих 139 анкет лише 45. Треба зазначити, що така оцінка заочна, вона базується на аналізу двох анкет – загальної та мотиваційної. І такі люди, які подали, вони дійсно зможуть, вони передали, що змогли, передали через бумагу, через папір, вони передали своє бачення того, як вони планують вести свій бізнес. Звичайно, буде враховуватись також і результати співбесіди, які наші працівники проводили очно або по телефону. Але виступатимуть не тільки експертами, підтримують проект з різних причин. Важливо у цьому проєкті те, що всі приходять навчання, і не однобокі, різнопланове бізнес-навчання, багато з них себе шукає. Деякі приходять сюди і перший раз приходили з якимись думками почати один бізнес, і коли робили дослідження різні по навчанню, зрозуміли, що не те, і переорієнтувались на інші види бізнесу, в якому вони, можливо, себе краще знайдуть. Це дуже важливо. Подобна ініціатива, во-первых, вона у мене вже не один рік вже вітала в голові, що називається «руки не доходили». Тому, коли Ілля цей процес запустив, я однозначно визвався йому всячески в цьому допомагати, тому що тут дві составляющих, два основних аспекти. Перший – це те, що він задействує тут учасників АТО-переселенців. Це крайне важливо людям адаптуватися. А за тиждень 45 щасливчиків сядуть за парти. Навчання в бізнес-інкубаторі – це не тільки лекції. Практики тут набагато більше. По завершенні – захист власних бізнес-планів. Миколаївська територіальна козацька громада Корабельного району разом із громадською організацією «Родинне дерево Миколаєва» та Асоціацією інвалідів АТО запустили пілотний проект «Школа вихідного дня». Подробиці – далі. Миколаївське козацтво продовжує розвивати молоде покоління. Зараз Антоніна та Сергій Пороскуни разом із Сергієм Гусіді запустили «Школу вихідного дня». За словами організаторів, у цій школі викладатимуть дітям те, що знадобиться їм у житті – тактична медицина, озброєння, правила безпеки у екстремальних ситуаціях та багато іншого. Головне, що у цій школі не забули і про творчий розвиток. Антоніна Пороскун проводить майстер-класи та долучає дітей до творчості, що є не менш важливим у розвитку дітей. У мене одна єдина мета – це об'єднати дітей, незалежно від звідки вони, який в них статус, з ким вони за походженням. Все одно, це головне єднання, це така спільна робота, спільні змагання, спільні такі рухливі ігри. Там, де діти об'єднуються і намагаються один одного підтримати. До свого заходу організатори залучили воїнів АТО, аквалангістів та інспекторів служби надзвичайних ситуацій, які поділились з дітьми своїми знаннями та особистим досвідом. В ігровій формі намагались донести до дітей правила безпеки, поведінки в екстремальних ситуаціях, в побуті, правила пожежної безпеки, навчити мінімальних правил користування протигазами, вогнегасниками, одягання, роздягання бойового одягу та прокладання рукавних ліній. Проте на досягнутому родина Пороскун зупинятись не збирається. У планах ще багато заходів. У рамках проєкту «Школа вихідного дня» вони планують відвідати населені пункти Миколаївщини та залучати до заходів не лише служби порятунку та волонтерів, а й інші організації, які будуть проводити для школярів профорієнтаційні уроки та готувати до самостійного дорослого життя.
Сьогодні ми тут, у селі Лимані, ми започаткували такий дуже гарний проєкт – це школа вихідного дня. Ця школа об'єднала декілька громадських організацій та тих громадських активістів, дійсно людей, які небайдужі до того, які у нас будуть наступні покоління. Ми хочемо, щоб ці хлопчики та дівчатки, які сьогодні перші прийшли в нашу школу вихідного дня, дійсно стали патріотами своєї держави, дійсно стали відповідальними, стали кращими, тому що ми їм даємо знання про нашу історію. Це славетна історія нашого козацької держави. Сергій Гусіді є одним з організаторів цього заходу. Він сам військовослужбовець, який захищав нашу державу на передовій. Нині він викладач захисту вітчизни у школярів та студентів, а також є членом Асоціації інвалідів АТО. Я як військовослужбовець, як учасник АТО, учасник бойових дій, я надам дітям ту інформацію, яка була насправді там, на передовій, щоб вони зрозуміли, як треба надавати допомогу, як треба користуватися зброєю, як, чим вона відрізняється від учбової, від бойової. Це все ми в цьому військовому блоці сьогодні в цій школі вихідного дня дітям розкажемо. Походження свята Покрова пов'язане з легендою про захист Богородицею своїм покровом Константинополя. Покрова було одним з головних храмових свят запорізьких козаків. Дослідники цієї доби писали, під покровом Богородиці запорожці не боялися ані ворожого вогню, ані грізної стихії, ані морської бурі. З козаками асоціюються поняття військова честь, звитяга і мужність. На землях сучасної Миколаївщини здавна існували козацькі поселення. Про військову історію Південного краю в наступному матеріалі. Аби дізнатися про історію існування на наших південних землях козацтва, варто завітати до обласного краєзнавчого музею. А ще взяти участь у майстер-класі. Учні однієї з миколаївських шкіл із завзяттям цікавістю виготовляють власноруч козацькі корогви. В таких символах славетна історія війська козацького, яке до нашої місцевості має безпосереднє відношення. Українське козацтво – явище унікальне. Воно не тільки стало оборонцем прикордоння України з Великим степом, а й виробило та запровадило модель української держави – війська Запорозького. Захисники віри православної і українського населення століттями стримували загарбницьку експансію Османської імперії. Великий степ – дике поле. Ще за часів Київської Русі ця значна територія була кордоном з різними нападниками. Заселення краю почалося півдня задовго до російської колонізації. Її проводило Запоріжжя. Запоріжжя не тільки обернизало оборону, воно поступово просувалося на південь, робило свої форпости, зимівники і включило у часи Нової Січі 1734-1775, це Нова Січ на річці, центрі підпільні була останній, вона володіла територіями вольності війська Запорозького. Території, які включала, це і Кіровоградська сучасна, Дніпропетровська, Заборівська частина, значить, Лівобережної Луганської області, будемо говорити, входили Донецька частина. І це були великі території. За часів Нової Січі в 1734-1775 роках існувало 8 запорозьких паланок. На території сучасної Миколаївщини – 3 – Бугогардівська, Прогноївська, частково Інгульська. Ці вартові форпости мали стратегічне значення, оскільки були крайніми до території Османської імперії. На ці пусті відносно землі козаки розуміли, що мали їх охороняти форпостами. Вони будуть тоді українськими і козацькими, і українськими, коли будуть заселятися. Тому козаки вітали переселенців, селян-втікачів, які сюди з правобережжя, лівобережжя тікали від повторного закріпачення, які вони, щоб не стали. І вони тікали сюди з тим, щоб здобути на цій території під охороною козацтва. Ті навіть їм документи давали, закликали сачих, посилали, переселяйтеся сюди безпечно. Земля хороша, але важко було дуже працювати. Висока трава, незорана земля, жарко. І українці, переселенці знайшли тип обробки землі, унікальний. Плугом важким і саме волами. Центром Бугогардівської паланки було урочище Гард на Бузі. Крім того, були зимівники в Соколах, сьогоднішній Вознесенськ, Вербовому, Мегії, Громоклії тощо.
На поселеннях Зимівниках козаки займалися хліборобством, скотарством, рибальством. Сотрудники Института археологии проводят археологические исследования, и часть материалов сегодня мы имеем возможность показывать. Была такая совместная экспедиция Светлана Александровна Беляева, николаевский исследователь Иван Алексеевич Снетко. Сотрудники инспекции по охране памятников проводили исследования близ села Александровка в Вознесенском районе, и все найденные предметы хранятся, представлены сегодня в нашей экспозиции. Прогноївська паланка отримала назву від солоних озер, що розташовувалися на території. Козаки називали їх гнилими озерами. На лівому березі Дніпровського ліману був пост, що спостерігав за рухом татар в Криму та турків в Очакові. Тара – це Прогноївська паланка, це територія Кінбурзької коси. Такий відомий в Ніколаєві краєвід Андрій Вікторович Майстренко провів там первые исследования, материалы, так называемый подъемный археологический материал, тоже вошел в коллекцию музея. Сьогоднішня колекція музею – це майже 500 предметів, в тому числі і знахідок на території паланок, фортеці Ачікале сучасного Очакова, артефакти часів козацтва Івана Мазепи. Запорізька Січ, часи ліквідації вже 1775 році ліквідовувалась, то підрахували, що на землях вольності війська Запорозького, і включно з Миколаївщини, Богогартівська паланка, Інгульська, проживало біля 100 тисяч поселенці, були села і містечка. І виник такий, люди вже виросли на одне покоління, як кажуть, прожили тут, освоїли. Ці натільні хрестики, іконки з зображенням Божої Матері також знайдені на території паланок. До Божої Матері як святині, заступниці, захисниці завжди зверталися українські воїни. На Покрову на Запоріжжі традиційно відбувалися козацькі ради. Любов і повага, шани до козаків як захисників народу реальних. Ось. І до Божої Матері, і оце воно збіглося до такому дійсно шанованої. Марафон «Відроджені і нескорені» на телеканалі «Миколаїв» триває. І у нас знову гість в студії. Я дуже радий представити відому миколаївської громаді людину, людину, яка стояла біля витоків створення, відродження козацького руху на Миколаївщині, козацького старшину, писаря, громадської організації «Бог Чорноморський Кіш українського козацтва» Миколу Діденка. Микола Григоровичу, доброго вечора. Доброго вечора. З усіма святами я вас вітаю. Дуже радий вас бачити тут ще з тієї нагоди, що, ну, ви все-таки мій хрещений батько в українському козацтві. Завдяки вам я прийшов в організацію і вдячний вам за це. І вдячний за те, звісно, що ви сьогодні до нас завітали, тому що поговорити маємо про що. Микола Григорович, ви знаєте, небагато людей в Миколаєві можуть похвалитися тим, що вони брали участь у знаковій події. Знаковій події у відродженні козацького руху в Україні. У тій першій козацькій раді, всеукраїнській козацькій раді, під час створення козацької організації «Українське козацтво», яка ініціювалася і створювалася покійним В'ячеславом Максимовичем Чорноволом, і він був обраний гетьманом на тій раді, ви були її учасником. Розкажіть, будь ласка, так коротко, ваші відчуття, ваші враження з того моменту. Пане Володимире, друже, я почну з того, що враховуючи ту ситуацію, що ми, українці, всі все-таки козацького роду, у нас козацькі гени, і тому 15 вересня, ще 90-го року, за рік до здобуття нам незалежності, в Києві була зібрана оце так велика рада, великий козацький з'їзд, велика козацька рада. Ви таки вдумайтесь, я таку цифру назову, було 3 тисячі делегатів. Ви розумієте, що це означає? Тобто ще була радянська влада, ще були, так сказати, всесвітні КГБ, так зване, да? Але вже зібралися. Причому дані прозвучали, що десь приблизно 15-20% це були офіцери радянської тоді ще армії. А це ви розумієте, що це значило радянські часи? Діючі офіцери? Так точно, так точно. Я сам був діючий, тоді в формі був, як положено. Да. Так от, ця рада, чим вона знаменна? Ну, по-перше, вона відрадила козацтво, як таке. І заявила про те, що українське козацтво, яке відроджується, воно буде представляти, так мовити, всі козацькі структури, які були в Україні. Це і січове козацтво, це і городове козацтво, це і надвірне козацтво, це і реєстрове козацтво у нас було.
Тобто всі ці нащадок всіх тих козацьких структур. І я скажу більше того. Вячеслав Максимович і Народний рух України тогочасний, вони якраз зініціювали таку раду і зініціювали проведення її. Ну, якісь прийняли рішення? Ну, по-перше, дуже важливе, я вважаю, рішення. Перше, це було ну, не скасовано, а поставлено під сумнів оці статті договору з Московією. Переяславські так звані. Це по-перше. По-друге, значить, абсолютне невизнання церкви Московського патріархату. Тобто, ну, ви знаєте, Українська православна церква Московського патріархату. Друге, третє питання, це були, значить, затверджений проєкт статуту, тому що він був затверджений вже в 91-му році, а проєкт статуту Українського козацтва, намічені плани діяльності Українського козацтва на перспективу. От. Ну і, безумовно, саме головне, це були вибори гетьмана Українського козацтва. Безумовно, це гетьман Українського козацтва, був обраний Вячеслав Максимович Чорновол, був вибраний головний отаман, був вибраний генеральний писар, генеральний осавул, генеральний суддя. От чотири людини, які були обрані на цій Великій Раді. Але важливо, знаєте що? Я от перший раз побачив, ну, саме знаєте, людина військова, все життя на російській мові. І коли в Києві ми приходили по Києву, то 3000 людей. Це, ну, зрозумієте, яка це. Ви знаєте, я не чув тоді російської мови, щоб розмовляли люди. На українській мові. Причому такі гарні мови. Ви знаєте, що київський говор – це була літературна мова створена. Так. І це, я вважаю, що це Велика Рада, перша Велика Рада, яка була проведена за ініціативою Народного руху України і під керівництвом її лідера Чорновола, вона знакова в нашому житті. І я впевнений в тому, що ті слова, які там прозвучали, такі цікаві, що ми будемо боротися, українське козацтво, за те, щоб у нас була гетьманська парламентська держава Україна. Це слова тоді дав би Бог, це наше звичаєве право. Звичаєве право, так точно. Ви правильно говорите, пане Володимире. Тому ці слова, я думаю, в українському козацтві, вони до цього часу являються як би, головними. І ми, де виступаємо, як і Рада проводимо, завжди говоримо, гетьманська парламентська держава. Дай Бог, щоб воно так було, щоб ми до цього дожили, вже ми дожили. І головне, щоб наші, так сказати, нащадки, діти, внуки і так далі, щоб жили вже дійсно не тільки демократичною, але державі, яка наслідує це звичайне право. Ту величезну демократію. Один політик сказав, що українська Запорозька Січ як держава, вона як держава, тому що по території вона була майже пів України сьогоднішньої. Так, і він сказав, що на 300 років ми опередили всі демократичні майбутні держави світу. Ну, везде було, скрізь були монархії, ви знаєте, да? Так. А тут була демократія. Причому демократія, якої ну, до цього часу немає, ви розумієте? Коли навіть Боплан, то писав, вибачте, я ще так, нагадаю, так, тому що дуже цікавий момент. Коли їдуть на суд два козаки, вони їдуть одною гарбою, п'ють, вибачте, оковиту разом, закусюють разом, ну і судиться за землю. За землю судиться їду. Ну, як приклад. Як приклад, да. Так. Їх присудили, одному присудили, один програв, і назад теж їдуть разом. Ніколи не було от такого, як... Протистояння. Оце важливий момент. Микола Григорович, чудова, ну, дуже цікава інформація, дійсно. На превеликий жаль, у нас дуже мало часу. Ага. І дивіться, дуже велика кількість... створено за цей час у відродженому українському козацтві різних козацьких організацій. Не завжди вони знаходять між собою спільну мову, на превеликий жаль. Але я би хотів, щоб ви зовсім коротко сказали про ту новацію, яка є не у всіх областях України, але в Миколаївській області вона є. Розкажіть, будь ласка, зовсім коротко про цю... Коротко. Так. Значить, я повинен з гіркотою в голосі сказати, що на сьогоднішній день у нас... Більше 60 це українських козацьких організацій. І як мінімум майже одна третина з них далеко не патріотичні організації українські. Це по-перше. По-друге, для того, щоб об'єднатися козацтву, багато треба речей, але українське козацтво завжди виступало за те, щоб був закон про українське козацтво. Це дуже важливий момент, щоб навколо нього об'єдналися патріотичні, національні патріотичні козацькі структури. Так от Миколаїв. Миколаїв в цьому питанні, будемо так говорити,
тримає первенство, будемо так говорити. Ми об'єдналися в таку так звану раду атаманів. Всі козацькі організації, які є в Миколаївській області, значить, об'єднані і збираються разом, вирішують питання діяльності козацтва на Миколаївщині разом. Тобто, це вже, скажімо, там у нас і реєстрове козацтво, і всеукраїнське військо, і українське козацтво, там, і буське козацтво, і так далі, так далі, 7-8 організацій, але ми діємо, як кажуть, в одну точку, в одну крапку, одну так спільно діємо. Да. Це дуже важливо. Тому що на сьогоднішній день наскільки багато вже позитивно зроблено, і я от хочу тут буде виступати ще, мабуть, Щербаков Сергій. Так, буде. Так, звісно, він буде в нас в гостях. От його треба особливо подякувати йому, тому що молодий, енергічний, він багато вже зробив. Ну, ми його окремо представимо, ми з ним окремо поговоримо. А це дуже важливо. Микола Григорович, дуже вдячний вам за те, що ви були сьогодні у нас в студії. Ще раз вітаю вас з святами, дуже радий був бачити, і хочу так, невеличка ремарочка зовсім. Ну, знаєте, як кажуть, горе теж допомагає об'єднувати людей. Так. І на превеликий жаль, і на превелике щастя, війна, яка сталася зараз, також об'єднала українських козаків, тому що я знаю, за інформацією, яка є, більше 4000 козаків українських зараз воює на півдні України, на сході України, перепрошую. Вони зараз там, вони в рядах Збройних сил, добровольчих підрозділів, і вони роблять спільну справу, вони об'єднані. Через то, Микола Григорович, ще раз щиро вам дякую. Я думаю, що дасть Бог, дійсно, буде в нас одне українське козацтво, буде закон про українське козацтво. Так, хотілося б, щоб так і було. Не стільки підсумки цього року, скільки плани на майбутнє були в центрі уваги учасників дводенної конференції для аграріїв південних областей України, яка відбулась в Одесі. Доповіді та дискусії на тему новітніх аграрних технологій, дослідження ринку, поради з організації та ведення сільськогосподарського виробництва, а ще свято вина. Таку насичену програму для фермерів підготував український проєкт бізнес-розвитку плодоовочівництва. Нагадаємо, він реалізується за кошти уряду Канади і низки партнерів в Запорізькій, Херсонській, Миколаївській та Одеській областях. Если вы выращиваете однообразную продукцию, вы будете сталкиваться с этими проблемами ежегодно. Если вы начинаете, скажем так, выращивать что-то другое или искать новые возможности, новые рынки, вы, конечно, вы сталкиваетесь с новыми проблемами. Но во всяком случае вы уходите от... Вы пытаетесь решить те проблемы, которые есть у вас сейчас. То есть вы увеличиваете сбор урожая, вы увеличиваете цену реализуемой продукции, то есть вы развиваетесь. Йшлося, наприклад, про переваги конкретних культур. Зокрема, часник є і ще довго залишатиметься дуже вигідним для вирощування. Це така ніша, в якій ми дуже довго не будемо між собою навіть конкурувати, тому що чеснок в Україні не закривається локально. Тобто, що це значить локально? Тобто, на полках українських магазинів практично ніколи немає українського чесноку. А свято вина, влаштоване на одеському ринку початок, дозволило учасникам заходу отримати не лише інформацію, а й досвід. По-перше, можна було продегустувати найрізноманітніші сорти вина і більш міцних напоїв. Мої предки займалися, завжди тут жили, і мені завжди це подобалося. Тому що не стидно пропонувати людям те, що от, як Бог дав, от так ми його і зробили. Ні сахар, ні ангідрит. От настояще. Виноградом займається чоловік дуже давно, 25 років, і ну, нам це дуже подобається. Тобто це і хобі, і бізнес. Звісно, справжня культура виробництва і, головне, споживання вина неможлива без відповідної атрибутики. В цьому відношенні поза конкуренцією був грузинський стенд. Водночас із виставкою продажем тривали семінари від фахівців, котрим є чим поділитися з колегами. Наприклад, щодо користі органічного виробництва без застосування хімії. Да, получается продукции меньше, да, но она получается качественная, конкурентная и можно. Как-то мы разговаривали на одной из выставок, представитель был с Израиля, и он говорит, вы понимаете, что вы у вас, говорит, золото. Я говорю, мы понимаем, потому что у нас, говорит, уже на метр в глубину, значит, земля пропитана химией. Часто згадували про підписаний днями президентом закон щодо відміни ліцензування для виноробів. Документ коштував шалені гроші, непідйомні для невеликих виробників. Щоправда, дозвільна процедура все ще є складною. Водночас є побоювання з приводу неконтрольованого виробництва продукції сумнівної, м'яко кажучи, якості.
нужно все равно придумать какой-то механизм контроля производства вина гаражными кооперативами, которые начнут расти на всей территории Украины. Каждый начнет делать что-то свое и пытаться это все продавать, а насколько оно будет хорошим. Нагадаємо, український проект бізнес-розвитку плодово-овочівництва реалізовуватиметься до 2021 року. Отже, попереду ще багато цікавих і корисних зустрічей. А зараз до спортивної теми. Субота в Миколаїві позначилась кількома спортивними подіями. Катерина Ласюк взяла участь у семінарі «Зе-кідо». Як це було, дізнаємось далі. Олег Цепотей з Херсону вже два роки займається айкідо. Хлопець по життю – людина неконфліктна та вкрай негативно ставиться до будь-яких проявів агресії. Тому обрав для себе саме айкідо – бойове мистецтво оборони. На подібних семінарах хлопець – частий гість, адже має велике бажання підняти свої спортивні надбання на новий рівень. Ну, інтересні техніки котегейша і, не знаю, укемі. Ну, получается, у кемі это кувырки. Ну, вот если меня толкать, чтобы я там не разбился голову, что-то. А котегейш это просто как бы захват, и от него уходим от захвата. Ще один учасник семінару – Ілля Глазунов. Хлопцю було лише 4 роки, коли батьки привели його до Миколаївського клубу айкідо. Щоразу, розповідає Ілля, прийоми ускладнюються. Втім, тут завжди цікаво і весело. Сьогодні хлопець вдосконалював свій шпагат та улюблений прийом. Суперник спочатку повинен взяти або за одне плече, або за два. Потім треба поставити, потім треба шагнути і підставити бідро під його живіт і потім перекинути через себе. Товариські технічні семінари вже стали традиційними для вихованців шкіл айкідо та тікадзе та хікарі. Адже у грудні цього року відбудеться чергова атестація. То есть нет задачи прям за одно занятие, за одну дружескую встречу, чтобы люди сидели в шпагате или в лотосе. То есть это долгосрочные такие задачи. А по техникам, то есть это насущнее то, что каждый день, то есть принцип, стержни, базовые техники, то есть это основа. Аби якнайкраще підготувати учасників семінару до майбутнього випробування, наставники показали спортсменам елементи атестаційної програми. Адже від вправності та технічності виконання залежить, чи отримає людина новий рівень Q – учнівський ступінь. Ми просматриваємо кожен прийом, кожне технічне дійство і намагаємося розібратися, убрати ті моменти, які є не зовсім правильними з принципами айкідо. Тобто убрати определений характер боротьби, більш розслаблено, більш технічно, більш чітко виконання самих бросових дій. Наставники показали прийоми на розтяжку і гнучкість, техніку захисту та звільнення. А ще Євген Сандул показав елемент айкідо, що вкрай корисний у журналістській роботі. Якщо вас намагаються забрати мікрофон, робіть як я. Все, і мікрофон вільний. Катерина Лисюк, Юлія Кускова, крапки над «і». А от Олена Міщенко мала можливість дізнатись більше про страйкбол. Це командна гра, у якій бій ведеться маленькими кульками з точних копій бойової зброї. Відмінною рисою гри є чесність, адже кульки не залишають слідів на камуфляжі і захисних окулярах. Повідомлення про влучення у ділянку тіла цілком на совісті гравців. З самого ранку на стадіон почали сходитись люди в камуфляжі та в козацькому вбранні. На футбольному полі встановили смугу перешкод. Тут свою вправність з вогнепальною зброєю покажуть не тільки дорослі, а й діти. Сьогодні ми допомогли, до нас звернувся Юрій Вікторович з просьбою допомогти організувати турнір по тактиці спеціальної підготовки із пневматичного оружия. Ми, звісно, пішли на зустріч із Євгенієм Стопанюком. Совместно с клубом Fight House организовали данное мероприятие. То есть оно обещает быть зрелищным. Это будет у нас проходить 3 тура. Первый тур – это полоса препятствия, приближена к боевым действиям. Здесь будут обливать водой участников, ну, немножко. Будет гореть живой огонь, будет своеобразное такое минное поле стилизованное. Второй тур – это стрессовая стрельба, где будут участники сначала получать нагрузку на руки, потом стрелять на точность. И третий тур – это скоростная стрельба.
Розпочалось дійство з показових виступів дитячого спецназу. Підлітки вправно вправлялись пістолетами, продемонстрували навички рукопашного бою. Особливе захоплення учасників турніру і глядачів викликало звільнення заручників, яке також показали діти. Машины мы вот только во вторник начали и пару раз сделали, и у нас все получилось. Командная работа и больше, только дружеские отношения, командная работа и все. Серед учасників турніру чимало професіоналів. Це не тільки студенти, спортсмени. Богдан Тимчаль, інструктор з вогневої підготовки, служить у поліції. У таких змаганнях бере участь вперше. Високий рівень організації, соревновання, які проводяться, все на вищому рівні, дуже подобається. В принципі, своїм результатом я доволен. Необхідність цих навиків необычайно висока, тим більше в роботі поліцейського. Никогда не знаешь, что ждет тебя через следующую секунду, поэтому нужно быть готовым ко всему. Усього смугу перешкод пройшло 20 учасників різних вікових категорій. І це була остання інформація нашого випуску. Я бажаю вам всього найкращого, нехай щастить.